14-річна Дарина Янчук розповідає, перед презентацією почала читати оповідання Віоліни Ситник, яке її зацікавило. А я сьогодні прийшла сюди, тому що вірю у справжню магію Різдва, і мені хотілося б дізнатися, як Різдво святкували наші предки, а також, що треба відчути для того, аби написати такі проникливі твори. Відвідувачка Інна Герман зустрічі з письменниками відвідує часто. Зізнається, її професійна діяльність пов'язана саме з книгами. Я сьогодні прийшла познайомитися з цією збірочкою і дуже хочу почитати, більше дізнатися про неї, але мене зацікавила назва її. Віоліна Ситник є співавтором 9 книжок. До збірки «Різдво через Бруч» написала 2 оповідання різних за тематикою. Одне казково таке магічне, фентезійне, з елементами вкраплення слов'янської міфології, про подорож у часі і просторі, про любов, яка не підвласна часу. А інше оповідання, воно таке соціально-реабілітаційне, як сьогодні назвала моя колега. Воно болюче, воно таке вистраждане. Ще один співавтор збірки Андрій Павловський написав оповідання «Черешневий бісквіт», яке увійшло до збірки. У ньому вміщено 3 різних історії, головні герої яких абсолютно різні, але для них є Різдво знаковим. Для когось ось зараз, сьогодні, тепер, для когось в минулому, ну а для когось це таке собі пересічне Різдво, ну, щоб вас заінтригувати, ну, з таким звірним другом. Книга вийшла тиражем у 1000 примірників, додає Андрій Павловський. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».